Молодий мукачівець Ярослав Товкан поклав своє життя за українське Запоріжжя, був розвідником 128-ї Закарпатської бригади. Йому виповнилося 27 років, та злощасна війна забрала його назавжди. Ярослав рік тому був зарахований до 128-ї бригади, півроку перебував у зоні бойових дій на сході України, після чого повернувся додому у відпустку. Та цю таку очікувану відпустку, як і молоде життя, обірвав російський наступ. Разом із побратимами, які поверталися автомобілем із завдання, Ярослав підірвався на міні, отримав травми, від яких і загинув. Гідно віддати шану герою, який життя поклав за мир та спокій нашої батьківщини, прийшли рідні, близькі та побратими. Ярослав завжди був позитивним, усміхненим та мужнім хлопцем. Пам'ять про полеглого воїна житиме вічно, адже герої не вмирають.